Голкіпер футбольного Дніпра Андрій Лунін провів автограф-сесію. На зустріч з 18-річним футболістом прийшло близько 50 фанів. Хтось хотів розчерк кумира, хтось – спільну фотографію, а дехто прийшов просто поспілкуватися і побажати удачі в найближчому матчі. Основним воротарем Дніпра Лунін став минулої осені. Каже, була нелегка конкуренція, втім праця на тренуваннях дає свій результат. До речі, кумирами Луніна є голкіпери Манчестер Юнайтед і Ювентуса. Мой топ-вратарь – это Де Хея, он в Лиге Европы. А если из Лиги Чемпионов, то, конечно, Буфон. Там такой опыт, что каждому я бы хотел бы быть, конечно, доиграть до 40 лет, как и он, и показывать такой же уровень.